Через цікавість чоловік позбувся пальців та отримав важкі травми. Це сталося, коли він вирішив розпиляти запал. Вчора до поліції повідомили із Сарненської райлікарні, що до них привезли 58-річного жителя села Люхча. У нього діагностували травму лівої кисті, дефекти шкіри та м'яких тканин та повну ампутацію двох пальців. Попередньо працівники Сарненського відділу поліції встановили, що господар уранці вирішив ручною пилкою розпиляти запал, аби побачити, що міститься всередині. Однак у долі секунди пролунав вибух, у результаті якого чоловік спочатку доставлений у Сарненську центральну районну лікарню, а потім госпіталізували в хірургічне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні. Зараз життю потерпілого нічого не загрожує, однак його стан важкий. За фактом незаконного поводження з вибуховими речовинами розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, де чоловік знайшов пристрій для запалювання вибухової речовини, ще встановлюють поліцейські.